Освіта передусім повинна розвивати у дітей особистість та давати можливість реалізовувати їх таланти. Саме такої концепції дотримується відділ освіти Хуської районної державної адміністрації. Хорошим прикладом такого твердження є щорічне проведення фестивалю дитячої пісні на базі Березівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Це вже свято є у нас традиційне, і ідея виникнула організації такого заходу декілька років назад. До мене звернулася заступниця директора Березівської школи Тамара Іванівна от з такою ідеєю. Вона насправді не очікувала, що така ідея буде реалізована в життя, але я дуже зацікавився таким форматом проведення дійства і повністю її підтримав, і всім, чим потрібно було, допоміг їй як минулого разу, так і сьогодні. Дійсно, такі заходи дають можливість дітям повірити в те, що вони найкращі, дітям повірити у свої сили, у свої можливості. І до таких заходів докладають великих зусиль наші педагоги. Бо не втомлююсь повторювати, кожна дитина є алмазом, яка у руках хорошого спеціаліста може стати діамантиком. І все, що ми зараз бачимо на сцені, це клопітка, щоденна робота наших педагогів, які займалися з дітьми. І хочеться звернути увагу, що ці всі виступи, ці всі діти – це є аматори, діти, які не займаються професійно музикою і вокалом. І так з таким ентузіазмом підійшли до організації свята. Ми порадилися, дійсно, ми знаємо, що в нас багато дітей є таких співучих. І з радістю душою я дійсно допоміг організувати цей конкурс. Нам перший раз пробник вдалося. І на сьогодні це вже як традиція, це вже третій раз у нас проходить цей конкурс пісенний. Я бачу, що наші діти хочуть співати, вміють співати. І є в нас кадри, які готують цих дітей. Це дуже важливо. І, звичайно, для такої школи, як наша, гурткова робота, позакласна робота дуже впливає на розвиток самих наших учнів. Це цікава подія, яка кожного року збирає повну залу місцевого будинку культури. А дітям дуже подобається такий момент шкільного дозвілля. Нам розповідали в школі, звичайно, про те, і коли до нас приходили і просили, говорили нам, які є можливості, ми, звичайно, навіть не хотіли, ми стіснялися того, що ми співаємо, але ми якось вирішили, нам вчителі нас підтолкнули, щоб ми спробували себе у талант-шоу. От які пісні виконуєте? Я виконувала «Місяць» Наталії Могилевської, «Молодичка» Наталії Май, і буду виконувати пісню «My Heart Will Go On» Селін Діор. Дізналася я так само від вчителів, приходили по класах, розказували. Я також брала участь в того 2 роки тому в цьому конкурсі. Дуже, звісно, соромилася, що скажуть однокласники, що скажуть люди про те. Але вчителі підтримали, батьки підтримали, друзі. Ідея виникла у нас, у нашого завуча звуковної роботи, у Тамари Іванівни, яка в нас є як мама, вона нас підтримує, допомагає, усьому нам допомагає, дуже хороша людина. Вона саму ідею придумала і то все реалізувала в плану усі її організаторські здібності. Без них би все просто цього конкурсу не було. Майже 5 місяців поспіль ми працювали всі. Чому така назва «Березівські голосочки»? У нас було дуже багато спочатку назви, співають діти, і мелодія дитячих сердець, і звучать струни дитячих сердець. Але ми вирішили щось таке наше, таке рідне. «Березівські голосочки» хай будуть. Фестиваль дитячої пісні «Березівські голосочки» безумовно є хорошою можливістю різностороннього розвитку шкільної молоді. У планах районного відділу освіти зробити такі конкурси вже в масштабі участі всіх шкіл району.